Ветераны и пенсионеры МВД намерены организовать многотысячные акции протеста и провести общенациональный форум прямо в центре Киева. Об этом отставные силовики сообщили на встрече в Доме культуры МВД, где в очередной раз они обсуждали необходимость пересчета пенсии, обещанного еще в прошлом году министром внутренних дел Арсеном Аваковым. 1 мая они собираются организовать на Крещатике протестный митинг. Если это не принесет результатов, обещают привести в столицу сотни тысяч ветеранов МВД. Я буду пропонувати проводити національний форум ветеранів. Там будуть сотні тисяч, стільки вмістять центральні вулиці міста Києва, стільки буде там ветеранів. І у нас будуть чіткі вимоги. Перше – адаптація пенсії до нормального розміру. Друге – повага і увага з боку влади до цих людей. Ну і останнє, найголовніше – створення Міністерства ветеранів. Я буду добиватися створення Міністерства ветеранів.